Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися смачним пісним рецептом рулетиків з квасолею. Для цього рецепту нам потрібно 1 кг пісного дріжджового листкового тіста, 1 літрова банка відвареної квасолі, 350-400 мл томатного соусу, 1 зубчик чесничку, сіль, перчик по смаку, також можна брати будь-які інші приправи, які вам подобаються. Також потрібно борошно, щоб працювати з тістом. А також нам потрібно 25 мл олії. У нас олія вже є у квасолі, тому ми її не показуємо, але вона у нас вже є. До квасолі я додаю половину соусу. Також я сюди скришила зубчик чесничку і додаю сіль та перець. На цьому етапі ви можете додати будь-які приправи, які вам подобаються. Квасоля у нас домашня, консервована. В банці квасоля йде без рідини, тому у нас банка набита. Якщо ви будете купляти в магазині, в півлітрових баночках, там де багато рідини, тоді беріть 3 баночки, щоб було більше квасолі, бо так у вас буде мало квасолі, буде багато рідини. І рідину зливайте. І це потрібно збити блендером погружним, або пропустити через м'ясорубку, як вам зручніше. Також в нашій консервованій квасольці вже є олійка. А ви, якщо будете купляти в магазині або варити суху квасолю, то додасте ще 25 мл олійки на цьому етапі, коли будете збивати. Тісто потрібно розтачати в пласти такі, десь приблизно як на вареники товщиною. І не дуже великий розмір беріть, так поділіть на тісто на 4 частини на 5, щоб не були дуже грубі рулетики, щоб привиклися добре. На тісто я розподілила квасолі невеликим шаром. Розподіляйте так, щоб вам вистачило на все тісто. І далі закручуємо такий рулетик. Далі я цей рулетик буду нарізати на такі шматочки, приблизно десь 1,5 см. І так кожен як круг роблю, щоб красивий був. Наші маленькі рулетики я виклала на пергамент, змащений олійкою. Також я кожен рулетик змастила томатним соусом. І залишаю десь на 15 хвилин, щоб вони підросли. І тепер я кладу рулетики випікати в розігріту духовку на 180 градусів, приблизно на 25 хвилин, плюс-мінус. Все залежить від вашої духовки. Ось такі в мене вийшли рулетики. Готувалися вони 25 хвилин, а потім ми ще поклали на 3 хвилини з верхом, так щоб верх зарум'янився. Цей рецепт йде на 2 порції, на 2 противні. Ви можете робити наполовину всі інгредієнти, тоді у вас буде на 1 раз у духовку ставити. У нас 2. Це так, щоб наїстися, бо на піст завжди хочеться багато їсти. Також ви можете присипати їх кунжутиком піджареним. Буде дуже смачно. Ці рулетики також дуже смачні і на другий день. Так що, якщо буде вам багато цього, то собі лишите на другий день. Вони точно зайвими не будуть. У нас на каналі буде багато пісних страв, багато пісних смачних рецептів. Заходіть, дивіться, підписуйтеся. Дякую, що дивилися відео. Поставте мені лайк, я буду рада. Вже рада. Ще не поставила, я вже рада. Всім дякую ще раз і до зустрічі.